Курс скаче, народ плаче. Поки кодекс поведінки банкірів не впроваджений на валютному ринку і далі крутять курсом, як циган сонцем. Валюта у банках тільки для своїх, для перекупників і спекулянтів, а ціни лякають. Ми поставили нашим глядачам одне єдине запитання – а хто у цьому винен? Наше правительство, ситуация в стране. Это наше руководство виновато, что у нас экономика на низком уровне, что у нас олигархи позабирали, поприватизировали предприятия. Не хочу про це говорити. Точно не я. Недолугий уряд. Глава Нацбанку. А хто ще може бути винен? Я вважаю, взагалі, що винуват Нацбанк, тому що Нацбанк – це єдиний регулятор на нашому ринку фінансовому, валют, який потоків денежних. І вони відпустили його свободне плавання, а комерсанти всякі різні і тому подобне, чорний ринок, вони просто його подорвали. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.